Насправді, на сьогоднішній день це звернення виглядає, знаєте як? Ну, я тільки що говорила, що таке враження, що ще можна було би депутатів попросити, щоб вони стали на одне колінко і ще попросили що-небудь. Тому що такого беззубого звернення, як сьогодні в нас, напевно, міська рада ще не приймала ніколи. Ми все просимо. Ми просимо на перегляді, ми просимо, звертаємо увагу та переконливо просимо. Ми не вимагаємо, а знову таки просимо. Просимо переглянути. Сергій Іванович, ми нічого не просимо. Ми маємо вимагати задля громади міста і задля громади України негайних змін і негайної відміни ціни на газ. Ну, вибачте, але це насправді виглядає саме так. Щодо основних пропозицій, які я хотіла би внести до змін до цього рішення, то це, по-перше, все ж таки ми наголошуємо, наша фракція, на тому, щоб поставили на голосування почергово пропозиції. Перше, щоб це звернення все ж таки було адресовано президенту України Порошенко. Друга пропозиція, щоб це звернення також було адресовано Верховній Раді. Тому що ми пропонуємо в цьому зверненні зараз розглянути питання про те, щоб Верховна Рада внесла мораторій на підвищення ціни взагалі на зараз. Тому пропоную першими змінами запропонувати поставити на голосування тільки окремо, щоб звернення надійшло до президента України і щоб це звернення адресувалося в Верховну Раду. Знаєте, добре, що ми так сильно переживаємо і хочемо в одному зверненні включити вже всі проблеми, які у нас є, і зразу одні, можливо, звернення відправити до всіх, до кого можливо, ми ще знаємо, може ще кого не знаємо, теж включимо туди. Питання в тому, що це звернення випрацьовувалось головами фракцій. Працював, хто хотів, дивився, читав, була можливість внести зміни, але це випрацьоване звернення наше. Житомирської міської ради, те, яке ми опрацьовували. Це не звернення, яке спустилось нам по вертикалі, як деяким з Києва чи ще звідкись, які голосують зараз сьогодні по всім містам, бо є вказівка, вже, вибачте, почалась передвиборна кампанія, є вказівка збирати позачергові сесії, витрачати час і голосувати те, яке вже прийшло звернення. Ні, це наше звернення. Я розумію, воно, можливо, не досконале, є в ньому якісь нюанси, є якісь проблеми, але питання в тому, що, Сергій Іванович, я тут підтримую пропозицію Віктора Георгійовича, ставте його, давайте на голосування, повертаємось до цього звернення, ставимо його за основу, є зміни, є пропозиції, будемо голосувати ці зміни, пропозиції, і далі ставимо його в цілому, голосуємо, бо немає часу, знаєте, витрачаємо дуже багато часу на те, що, вибачте, ну, дай Бог, щоб воно принесло якийсь результат, я дуже, дуже хотів би. Але вже другий день ми витрачаємо час на оці балички. Ставлю на голосування дане звернення, яке не працьовано фракціями, прийняти за основу. Голосуємо, будь ласка. Ставлю на голосування пропозицію фракції «Батьківщина». Львов Володимирович, ви її зачитаєте? Перша моя пропозиція просила ставити окремо на голосування, звернутися до президента України Порошенка і наступно просити президента. Я прошу окремо ставити, тому що я буду результати. Ставлю на голосування звернення прийшли президента України. надалі не підвищували ціну, тому що, ну, це ж неможливо. Голосуємо. Дякую. Голосуємо.
Дякую. Ставлю на голосування в цілому. Дякую.